17 квітня на базі спортивного комплексу «Динамо» у Дніпрі пройшов чемпіонат області з рукопашного бою серед юніорів та юнаків. До змагань допускалися спортсмени віком від 10 до 17 років. Поєдинки проходили у 7 вагових категоріях за двома розділами – легкий і дозований. Криворізьку школу рукопашного бою представляли 40 спортсменів. Привезли оттуда около 25-30 перших міст, 22-х міст і около 15-3-х міст. Показали дуже хороший результат, несмотря на те, що було складно підготуватися. Криворізькі чемпіони продемонстрували досконалу техніку та бійцівський характер. На цих соревнованиях вперше виступав для себе в новій категорії, тобто це було до 75 кг. І там вже більше рішала тактика, а не скорість бою. В дисципліні легкого контакту провів 3 поєдинки і зайняв перше місце. Противник був складний, але я був сильніший. Змагання у Дніпрі стали для криворізьких спортсменів підготовчим етапом до участі у чемпіонаті України. Він запланований на червень. Валерій Кожухар, Костянтин Сологуб. Цей день спорту.